Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас, пане Олеже. Розкажіть про оперативну ситуацію на вашому відтинку фронту. Як вдається перехоплювати ініціативу ворога? Ну, на Бахмутському напрямку тут жорсткі, важкі бої. Ми маємо певні випросувані на Плютеному фронті. Це Кришівка, Андріївка. Про це вже декілька днів ми чуємо. Однак чинить дуже сильний спротив, постійні контратаки на деяких ділянках нашого фронту, постійно вогневе артилерійське ураження. Однак дійсно ми просовуємося, займаємо ворожу територію, вільніше українську територію і маємо. Якщо говорити про конкретику щодо Бахмуту, от, зокрема, знаємо, що ворог з боями відступає, ми рухаємося на південному фланзі, маємо таку можливість просуватися вперед. І от є повідомлення від наших оборонців, що сили оборони близькі до взяття панівних висот біля Бахмута, от, зокрема, які забезпечать вогневий контроль над містом. Що наразі є ключовим для цього? Ну, я би сказав, що ключовим тут є не тільки наш бахмутський напрямок. Взагалі ключовим є вся ситуація, яка сьогодні склалася на фронті. Тобто Бахмут не дає можливості звідси витягувати їх професійні контрактні війська на інші ділянки фронту, а інші ділянки фронту не дають можливості ворогу посилювати саме бахмутський напрямок. В даному випадку ми маємо просто рухатися і звільняти далі територію. Тобто, все ж таки, ми маємо чинити свій наступ, тримати ініціативу на полі бою. І внаслідок цього ми зможемо зайняти висоти, які є біля Клещіївки. Це дійсно панівні висоти. Але якщо брати на південь, то там також є панівні висоти, які відповідають на інші ділянки фронту. Це там Андріївка, ще південніше є. Тобто всі ці висоти, якщо тільки ми почнемо брати, ми будемо звільняти наш територію. Одночасно ми будемо перерізати логістику операції Горлівка-Бахмут. І як тільки виходимо аж до Зайцева, взагалі південний фланг бахмутський, він почне просто сипатися, ця оборона. А що стосується росіян, вони розуміють, що перевагу от можуть здобути сили оборони України, і вони опиняться в пастці. Що у зв'язку з цим вони роблять? Ну, щодо росіян, можна сказати, якщо ті, що перебувають безпосередньо в самому Бахмуті, які вже спільновані майже вщент, то вони давно вже розуміють, які вони є. Однак наказ у них є наказ, вони далі залишаються в цьому зруйнованому місці. Вони там потрошку облаштовуються, обладнуються, заходять в підвали, там ховаються, роблять свої деякі там вогневі укріплення, точки. Однак чинити так, вони вже не ризикують, хоча були у них такі спроби. Ми, звичайно, витримуємо в даному випадку паузу. Теж не йдемо в лобову атаку. Ми просто чекаємо, коли ми охопимо майже повністю це місто і вогневим вже артилерійським звідти будемо викорювати. Вони просто знаходяться самі для себе в такому безвихідному становищі і вичікують на свою долю, а їхня доля залежить безпосередньо від їхнього російського командування. Яка буде команда? Якщо буде команда їм відійти, вони залишаються живі. Якщо їм буде команда залишатися, тоді у них мало шансів. І я не бачу ударити вже з місту те, що вони там залишаються. Пане Олеже, ну, залишатися, можливо, є сенс, якщо є чим воювати. От, наприклад, зведення щодо втрат росіян на Бахмутському напрямку лише за одну добу. Понад 180 російських військових знищено. БМП, БМД, самохідний міномет «Тюльпан», «Град», «Рапіра», 6 авто, 2 склади з БК, ну, і ще багато «Орлан», і ще багато чого. Тобто знекровлюють наші оборонці росіян під Бахмутом. А чого потребують самі військові наші безпосередньо? Як тил може, можливо, допомагати на тепер нашим військовим? Ну що, в принципі, можна сказати, що ми дійсно забезпечені, збройні сили забезпечені на сьогоднішній день
як і озброєнням, так і безпосередньо матеріальна частина. Це те, що стосується харчування і одягу. Якщо брати тил цивільний, можна сказати, то волонтерам дякуємо за те, що вони закривають саме ті можливості для нас потреби, які у нас є на сьогодні, які на сьогодні ще не можуть оборони. Однак, якщо брати так до зими, то тут буде необхідність в звичайних буржуйках. Тобто наближається зима, треба буде опалювати бліндажі, і для цього саме там, де немає безпосередньо електричества, нам потрібні будуть буржуйки. А так, взагалі, по ходу буду пояснятися, що до чого і як буде потреба.